Тому що це їхня страна. Тому що Україна належить зрусифікованому бидлу, яке вважає цілком от, природньо для себе далі стояти на засадах одномовної, однощелепної такої ідентичності. І тут нічого з тим не зробиш. І бачите, ми з вами можемо кожен день то говорити, і кожен місяць. І я, чесно кажучи, от, до сьогоднішнього от, нашого етеру, та, чесно кажучи, якби ви мені не сказали перед етером, то я би навіть і не знав, що то якби існує якась оця ця чувирло таке оце от воно, якась лахудра, як вона Аналхім, чи як вона? Я щось не можу. Аналхім. І в неї багато дуже підписників. Дуже. Ну, от, та. Ну, та, власне, та, розумієте, то я би і не знав, розумієте, але я коли, знаєте, думаю, так, для цікавості ж послухаю, ну, то я ж то знаю, що воно буде версти, тому що це достатньо типовий такий потік то словесного поносу от в етіх. Ну, але я звернув увагу на то обличчя, ну подивіться, ну теж обличчя типової руської пробляді. От воно ж типове руське, розумієте? Воно навіть не треба брати навіть на аналіз, щоб зрозуміти, якої воно взагалі породи. Тому, ну що тут коментувати? Знаєте, я б так скажу. На превеликий жаль, з війни посиленими вийдуть якраз такі. Бо може це комусь не сподобається, може це хтось заперечить, але вибачте на слові, ось війна в Україні з величезною кількістю жертв триває і здійснюється за благоденствіє і комфорт руского язика. І я не обмовився. Це я би хотів, щоб так не було. Але, на превеликий жаль, через концепцію рускоязичних патріотів, через технологію російської мови в окопах, через легітимізацію російськомовної людини, яка начебто через свій героїзм і війну виборює своє право далі бути собою, тобто російськомовною, ось цим всім будуть користуватися оці от анни, анали, які там хіме, алхіме, там я навіть не можу то вимовити. Ось якраз вони будуть основними бенефіціарами. Тому що з язика окупанта руський язик став язиком героїв. І це зробила війна. Розумієте? І коли в 22-му році я сумую за тим паролем паляниця, яка відрізняла, оця паляниця відрізняла свого від не свого, українця від москаля, від ворога. І я сумую за тими часами, коли десь чути російську мову, і знаєте, тобі отак просто шерсть вставала, знаєте, бо воно як подразник виступало. Воно все трошки відповзло якраз через те, що через війну, через дійсно героїзм і патріотизм значної частини російськомовних наших співвітчизників, сограждан, якраз окріпла російськомовна ідентичність. Вона тепер набула броні. Вона тепер має великий щит і алібі у вигляді всього того, що я перерахував. Так люди ж воюють російськомовні, є російськомовні патріоти і так далі. Тому от бенефіціаром війни, на превеликий жаль, вийде русський язик. І якщо дуже грубо, то так, ця війна за прекрасне почування русского язика в Україні. Тому що вони так досі і не розуміють взагалі всьої от причини і бази оцієї війни, де все ж таки мова і язик лежить в самих підвалинах інтервенції і окупації. Тому я тут ну, хотів би сказати щось інше, але по великому рахунку ось це питання таке для нас вже майже тупикове якесь, та? Бо то говори до гори, а гора горою. Це питання, воно для нас є, перепрошую, але виміром нашої внутрішньої поразки. І ось їхнє благоденствіє буде виміром і критерієм нашої внутрішньої поразки. Я маю на увазі носіїв української і україномовної ідентичності, для яких, власне кажучи, просто далі жити в країні, де російська мова буде в п'єдесталі героїв,
не дуже якось приємно. А так буде, так є. Отак це сталося, тому що населення не захотіло деколонізовуватися, населення не захотіло дерусифіковуватися. І зараз, власне, коли все поплило, оцей український наратив послабшав, вони відчувають абсолютно зараз кураж, підйом, і вони є виразником значної, я там не кажу більшої, там я на грами не важив, але значної частини нашого населення, для яких русський рідний язик залишається базовим, безальтернативним. Вони будуть далі ігнорувати взагалі якби концепт української мови державної. І не те, що просто навіть під примусом закону чи ще там щось, вони просто навіть в публічному просторі вони залишаться собою. І оце буття собою – це є найбільший трофей Путіна. Він торжествує. Тому що якщо вже навіть війна, гвалт і розстріли в потилицю, людей цих не сколихнуло ніяк в частині дерусифікації, ну, значить, ось маємо таке, як маємо. Не маю я добрих тут прогнозів. Я просто це констатую, бачу, ділюся своїми думками, подобається це, комусь не подобається, хтось з цим погоджується, не погоджується, але я це бачу так. Тут справа не тільки, знаєте, в тому, що вона розмовляє російською, вона її цю мову популяризує, вболіває за русський мір, за російську мову і розділяє фактично країну. Тож, чому от в мережі обурюється, і це справедливо, так, чому СБУ на це не звертає увагу, досі не звернула увагу, адже це не перший, насправді, такий скандал, в який потрапляє ця блогерка, вона не вперше ображає українців за українську мову. І як ви думаєте, чому ця частина нашої війни не лише за території, а за нашу культуру і за нашу мову, вона не є в центрі уваги? Ну, завтра її можуть там під'їхати до неї, поставити десь коло якихось штор лілового кольору. І вона скаже там щось, як завжди це трапляється, щось там, вибачте, я не то, хоч мене не так зрозуміли. Там, і, ну, оце ми було, знаєте, вже багато раз. Хтось щось тут, знаєте, наламає дров, потім повибачається, на тому це закінчиться. Ну, давайте ширше пройдемо. Як ви думаєте, якою мовою між собою спілкується президент і голова Офісу президента? Які є варіанти? Якою мовою наради проводиться, наприклад, проводить головнокомандувач? А якою мовою наради проводять мери всіх юго-восточних прифронтових міст? Як ви думаєте, в Харківській обласній чи міській раді на закритих нарадах мер якою мовою спілкується своєю підлеглою? Там чи з підлеглим? А в Дніпрі, а в районних центрах, а в городі Героя Одеса? От прифронтові зони, яка мова там превалює, власне, в державній публічній сфері. Я наголошую, на мені глибоко начхати, насрати, якою мовою людина говорить, спілкується в себе вдома, сидячи на толчки, чи з дівчатами в сауні і так далі. Ну, то ж приватна сфера. Да, я взагалі можу навіть, знаєте, на мові суахілі. Ну, правда, знаєте, ну, подобається мені мова суахілі. Ну, то якщо вдома не маю права собі, розумієте, у ванні співати під душом народні пісні мовою суахілі, та що хочу, то вдома роблю. Але в нормальної людини спрацьовує цей рубильник. Це приватний простір, а це вже публічний простір. А якщо йде мова про державне управління, про органи місцевого самоврядування, про магістрати, взагалі про державні органи, то там взагалі мови немає. Там спрацьовує тільки рубильник публічного вживання, де в цьому просторі існує лише концепт державної мови української. От і все. Тому, ну, от бачите, ми все одно впираємося в бажане і дійсне, і на превеликий жаль, ось там можна показово, звичайно, і тут зараз якось там покарати, вибачення якісь змусити там записати слізливі, або ще якісь, або нічого не відбудеться. Воно по великому рахунку все одно зводиться до того, в чиїх руках держава Україна. В носіїв українського, і це за собою тягне все.
коли ти носій українського, в тебе і мова тут, і культура тут, і національний пантеон тут, і національна пам'ять тут, і історія національна тут. Це все тут. Це все вміщається в це поняття носій українського на світоглядному рівні. Чи ти просто от такий от перекінчик, знаєте, до 24 лютого було одно, а потім раптом прозріли, всі стали другі, а зараз, знаєте, шнурівки трохи, знаєте, позашнуровували, там вже треба в польоті перезашнуровувати наново, бо то невідомо. Що. Ну, тобто тут все одно впирається в саму природу, оцю органіку українського суспільства, жахливого в своїй суті. Ну, бо такого дебільного суспільства ще неможливо придумати. Тому що вже Буча була. Та скільки можна вже про це говорити? Маріуполь вже був. То скільки можна далі про це говорити? Кінджали, калібри, іскандери летять на цей Юго-Восток кожний божий день по 10 разів в день. Так ні. У нас далі буде ми обурюватися, що хтось там робить зауваження, знаєте, на якій там мові. Ну, якщо люди ну, не здатні вийти, от, власне, ну, от за межі от свого, я не знаю, от своєї шкіряної оболонки, ну то вибачте на слові, ну то, ну, ну, то буде вам, ну, ну то буде так. От в тому і будемо жити постійно, так і не докопавшись нарешті до якихось основи основ тої війни. Власне, війна на цій самій підставі. Ну і що тут скажеш? Тут порад нема, розумієте, вже все давно зрозуміло. Пасіонарне українство своє робить і буде робити, а оці лашкамойки залишаться собою. І причому вони такого ще апломбу собі додадуть. Вони так використають взагалі от всю цю воєнну історію на свою користь, що тепер, знаєте, вже, чесно кажучи, навіть скоро буде навіть якось так ніякого робити зауваження за мову. Бо то ще невідомо, хто кому врило, хто кому винен. Перепрошую, розумієте? Ну, я вже так дуже грубо кажу, вибачте за емоції. Ну, або скільки вже можна то говорити? Ну, все пояснено, все. Історія дала всі підказки, що з вами буде, телепні ви. Що з вами буде, оці недоумки. Ні, далі вони хочуть далі бути окупованими. Мовно, культурно, світоглядно. А російська мова, от ви питали, от чому вона за це ж за собою тягне політичну позицію. Тому що російська мова тебе все одно приведе до російського Ютуба, до російського Інстаграма, до російськомовного сегменту соцмереж. А там все одно тобі вигулькне, як не Дугін, то якась там Скабєєва. А там все одно вигулькне путінізм. А там все одно вигулькне, що росіяни хороші, є тільки Путін плохой. І мова тебе приведе до тої скверни. Інтелектуальної і цивілізаційної скверни. Розумієте? До тої єресі. Тому, ну от, хто вибирає собі такий шлях, ну, то фактично це є майже еквівалент шлях в домовину.